збирали сміття, встановлювали лави та облаштовували місточки. У Дніпрі небайдужі містяни вкотре провели екологічну толоку в Довгій Балці. На оздоровлення побували і журналісти відкритого. Назару 16 років, 10 з них хлопець грає на скрипці. Бажає пов'язати своє життя із музикою. Планує наступного року вступати до консерваторії Словаччини або Німеччини. Втім, поки приносить користь рідному місту. Вийшов на суботник у Довгу Балку. В місті зараз багато мусора і немного місць, де можна добре погуляти і відпочити. Так, є пару парків, але такі місця, як Балки, вони завжди не во внимание людей. И мне кажется, нужно привлекать и рекламировать такую волонтерскую работу, чтобы приводить Балки в чувство. Довгу Балку активісти перетворюють із занедбаної місцини у принадну зону відпочинку. Учасники проєкту «Довга стежка» почали оновлювати цей куток Дніпра восени 2019 року. Вже організували доступ до річки Жабокряк, проклали кілька місточків та встановили лави зі столиками. Сьогодні ми відновлюємо протопростір, відновлюємо стежки після сезону тропічних дощів у Дніпрі. А також встановлюємо нові елементи благоустрою, як то лави, як то столи та настили дерев'яні. Для благоустрою місцини – природні матеріали. Активісти переконані, це має цінність в умовах великого міста. Ми дякуємо всім учасникам, серед них декілька архітекторів, є хлопець, який класно працює з деревом. В принципі, у нас ролі розподілені між усіма і дуже особливо дякуємо містянам, які долучаються до нас безкоштовно. Долучилася до екологічної ініціативи і 16-річна Марія. Дівчина каже, бере участь у багатьох екопроєктах. Втім, на ревіталізацію Довгої Балки завітала вперше. Екоініціативи, вони допомагають, по-перше, облагоустроїти місто, а по-друге, це якась допомога від людей до людей, це допомога, мабуть, своєму знайомому або людині за свого міста. Тобто це якось, як можна сказати, командна робота містян. Крім прибирання, учасники толоки ласують фалафель, слухають музику та спілкуються. Екологи міськради нарахували у Дніпрі понад 400 стихійних сміттєзвалищ. Стас Коновалов, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».